У нас буде працювати в Україні, як і в всій Європі, цифрове телебачення, але є небезпека, що відсутність сигналу телебачення вздовж українського кордону буде заміщатись, Росія це намагається робити, саме російським аналогом телебачення. І зараз, коли ця система пройде таке ефективне вже в бою випробування і докажуть свою ефективність, ми будемо пропонувати розмістити вдовж україно-російського кордону відповідну технологічну систему для того, щоб російська пропагандистська агресивна інформаційна війна не могла подавати наш інформаційний кордон. І тому це дуже важливо, що зараз ми фактично відпрацьовуємо цю технологію поки що в Донецькій, Луганській областях, а потім ми її розповсюдимо вдовж всього україно-російського кордону, а також на півдні нашої держави.